Ми продовжуємо наш ранковий ефір і темою, тему, про яку ми зараз зачепимо, вона надзвичайно важлива. Також пов'язана з приходом весни. Актуальна, важлива. Ну, зараз тим більше в такий сезон, коли сніг розтанув, люди виходять на природу, виходять за грибами, хтось іде просто відпочивати. Керти хтось. Хтось так, на свої ділянки працювати, і це дуже-дуже важливо, дійсно. Тому ми зараз будемо спілкуватися із заступником начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення Андрієм Єдинаком та начальником сектора зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю управління ДСНС України в Закарпатській області Наталією Батир. Будемо ми спілкуватися про те, як не натрапити на старі снаряди, яких ще багато в Закарпатті та й взагалі на території України залишилося ще з часів світових воєн. Отже, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, шановні. Як насправді не натрапити, цього ніхто не знає, навіть нікуди ходити просто не треба. Але от чого не треба робити, коли ви все-таки такий пристрій знайшли, от про це як убезпечити себе, тоді так. Отак от скажемо. Отже, розкажіть нам, будь ласка, ви тут нам принесли для наглядного прикладу, так, що можна знайти. Налякали спочатку, а потім... Ні, не переживайте, це все муляжі, вони безпечні, ну так би мовити, вже безпечні, наші піротехніки їх вже знешкодили, але ми це принесли для того, аби громадяни знали, як це виглядає, ні в якому разі не чіпали, якщо знаходять навіть підозрілий металевий предмет, який зовні схожий, але вони не впевнені, що це вибухонебезпечний. Він міг просто від часу зруйнуватися, так? Так, звісно, в нього могли якісь деталі вже відпасти, і він, ну просто залізяка якась, але потім, коли його достають із землі, там може знаходитися під ним цілий арсенал, який становить загрози. До речі, чого не можна чіпати боєприпас, коли ви знаходите? Навіть підозрілий, ви ще не впевнені, що це вибухонебезпечний предмет. Бо з часом від впливу землі, від впливу самої вибухової речовини і металу з'являються на ньому пікрати. Пікрати – це такі білуваті нарости, і вони є вибухонебезпечними також. При найменшому терті, тобто ви його починаєте витягувати з землі, при найменшому терті або якомусь фізичному впливі вони можуть вибухнути і також вас травмувати. Тому, якщо ви знайшли якийсь предмет, який зовні схожий, вам здається, що він все ж таки є вибухонебезпечним, в першу чергу місце треба позначити, щоб інші громадяни там не ходили, повідомити до служби порятунку за номером 101 або до поліції за номером 102. Якщо ви не знаєте, до кого звернутися, у вас немає мобільного телефону, випадки бувають різні, то можна звернутися і до органів місцевого самоврядування, тобто до сільської ради або до селищної. І вони вже у подальшому звернуться до нас, а піротехніки приїдуть і обов'язково знищать цю вибухонебезпечну знахідку. Дякуємо за цю інформацію, вона дійсно дуже-дуже важлива, і ну, життя людей від цього залежить. І в мене питання таке щодо частоти таких випадків. Пане Андрій, як часто виїжджають працівники ДСНС на розмінування різного роду снарядів? Так, виїжджаємо ми досить часто. Так, протягом 2017 року ми виїжджали 89 разів по викликам громадян. Крім того, з початку цього року ми виїжджали 14 разів. За цей час у нас було знищено, знешкоджено близько 30 вибухонебезпечних предметів. Тобто були і ложні виклики, так, виходить? Хибних викликів у нас не було. У нас всі виклики, які були, це зв'язані із бойовими. А як, з чим це пов'язано? Там з початком весняно-польових робіт, в першу чергу. Який період? Весна, літо чи... Коли найбільше так? Саме інтенсивний період знаходження боєприпасів – це весна. Період проведення польових робіт. Також люди після зими починають виходити на природу, на пікніки, і вони знаходять так само. Туристи в горах. Коли люди трапляються, йдуть за грибами, я от була учасницею такої історії, ми пішли за грибами десь дуже-дуже далеко в ліс і знайшли навіть не один, а цілу купку. Але так, як кожен подумав, що ой, та хтось сюди буде за тим іти, хто це буде знешкоджувати, і чомусь ніхто за цю справу так і не взявся. Так, ця купка була там і залишена без будь-яких позначок, не помітили місце. Ви не дотримались правил. Це дуже неправильно ти зробила. Тож, чи все-таки буде комусь діло до того, навіть якщо воно знаходиться десь далеко в лісі? Все-таки не бути байдужими і якось намагатись позначити це місце і донести інформацію про знахідку? В будь-якому випадку. Цей випадок, він становить потенційну загрозу. Тому що саме небезпечне, коли на неї ходять діти. Дитина, яка знаходить, в неї з'являється дитяча цікавість, і з чого він складається,
зразу виникає питання, як його розібрати, тому подібне, кинути вогонь. Не дай Бог, щоб знаходили діти. Якщо знайдуть дорослий, він якби знає, як поводитись з цим предметом. Ну, не всі, то в кращому випадку, якщо є можливість зняти геолокацію цього місця за допомогою гаджетів, просто GPS-координати зняти смартфоном. Так. Якщо немає можливості, це місце треба позначити під підручними матеріалами, щоб його пізніше потім довго не шукати, ми могли скоро знайти і добратися. Яким чином проходить знешкодження цих вибухових пристроїв? Там воно на місці воно детонується чи там вивозиться, чи яким? Все чином? Залежить від ситуації. Якщо вибухонебезпечний предмет в такому стані, що його не можна транспортувати, ми його знищуємо на місці. Накладним зарядом, тротиловою шашкою, це вже такі більш нюанси. А якщо можна транспортувати, то тоді його транспортується до якогось? Якщо є можливість транспортувати, ми його вилучаємо, транспортуємо і знищуємо на встановленому місці. Ще трапляється, що інколи люди такі знахідки чомусь зберігають у себе вдома, в сарайчику, ну, на всяк випадок, ну, треба, може, буде десь гранату пізніше використати. То таке, в хазяйстві все згодиться. А пізніше хтось просто з часом, ну, чи забуває, чи теж так само махає рукою, та й лежить собі вже, та лежить. Чи, можливо, деякі бояться покарання, насправді, якщо хтось... Тільник кіндрат в надійному місці тримав автомат. То якщо все-таки хтось оці свої поклади вирішить віддати, то ніякої відповідальності така людина не несе, там, штрафу якогось, тобто не варто нічого боятися. Ні, людям не варто боятися. Тобто можуть спокійно зізнаватися і ви приїдете, краще хай ви приїдете, заберете, звичайно. Не потрібно самотужки це намагатися. У нас були такі випадки, коли в Березнянському районі чоловік знайшов, приніс додому, аби показати своїм дітям, яку, так би мовити, іграшку він знайшов. І поки все село не передивилось, всі діти не помацали цю гранату, яку знайшов батько, турботливий батько у лісі, знайшовся один сусід, який побачив, що діти граються зовсім не тією речою, яким мають грати з діти. І він зателефонував. Наші піротехніки приїхали, звісно, вилучили це все. Дуже шкода, що на все село знайшлося тільки одна свідома людина. Яка знає, як виглядає граната? А чим мотивувалася ця людина, мені цікаво. Тобто, ну, він не знав, що це вибухонебезпечний пристрій. Це складно сказати, чим мотивувалися. У нас є випадки, коли люди і гинули внаслідок того, що самостійно намагались розбирати. Є і такі трагічні випадки. У 16-му році у Міжгірському районі, в селі Торонь, троє чоловіків під час сінокосу знайшли снаряд, вони його привезли додому разом з сіном. Після цього вони намагались вчинити з ним якийсь фізичний вплив на нього, розбирали його, розпилювали. Одна людина, на жаль, від отриманих травм загинула на місці, а інша отримала страшні опіки. Отож, не варто пеняти тільки на дітей, дорослі інколи також люблять, я так бачу, пограти у саперів, але дуже невдало. Не часто буває такі ситуації. Ні, це поодинокі випадки, якщо згадувати так, за 10 років це, напевно, перше випадок, коли ми знаємо, що була трагічна. З чим можуть спутати інколи? От щоб не було, як казав Антон, хибних викликів, так? З чим зазвичай інколи люди плутають таку знахідку? Що можуть сприйняти за боєприпас? Був у нас випадок, коли в Рахівському районі на газові балони наші виїжджали, піротехніки, і йшли у гори, великий кілометраж, а то виявились газові балони, тому... Буває таке. Ось полутали артснаряд з газовими балонами. Я дуже колись розповідав історію, вибачте, переб'ю, що його знайомий йшов і концерну банку переплутав із снарядом. От я це і мала на увазі. Може, він думав, що це протипіхотна війна. Так, воно схоже. Вибачте, перебив вас, пан Андрій. Був ще кумедний випадок, коли в нас один громадянин мав артснаряд і використовував його для того, щоб клепати косу. Ого! Ого! І артснаряд із саме вибуховою речовиною. Бойовий артснаряд. Ну, це взагалі не дуже кумедно, насправді. Ну, овезунчик, я би могла тільки його назвати. Цікаво, скільки сезонів ви встиг. Він дуже щаслива людина. Насправді дуже. Отож, звичайно, сьогоднішня наша ранкова бесіда була така трошечки і зі сміху, ми десь і посміялись, але тема геть не смішна, насправді. Тому що дійсно багато людей страждає через власну дурість, як ми вже з'ясували в нашій розмові. Отож, закликаємо наших глядачів не бути
бути байдужими, як було в моєму випадку, не бути смішними, як було у випадків наших гостей, які вони розповідали, і все-таки не ризикувати ні своїм здоров'ям, ні здоров'ям оточуючих, а одразу телефонувати у службу ДСНС. І як є акція «Батарейки, здавайтеся», так і ось різні знахідки також, краще здавайтеся у правильні руки, де знають з вами, що робити. Дякуємо, що проінформували. Тепер, я впевнена, більшість буде точно знати, як себе поводити не потрібно. Нагадаємо, що у нашій студії була Наталія Батир, начальник сектору зв'язків із ЗМІ та роботи з громадськістю управління ДСНС України у Закарпатській області, та Андрій Єдинак, заступник начальника групи піротехнічних робіт аварійно-рятувального загону спецпризначення. І говорили ми про те, як не варто себе поводити із вибуховими пристроями, які ви знайшли на природі. Ми дякуємо вам за те, що інформуєте. Дякуємо. Ну і дякуємо, що робите таку непросту справу. Бажаємо. Будьте уважними, бережіть себе. Так. Дякуємо. Дякуємо дуже гарно. Бажаємо гарного дня вам сьогодні. Дякую, і що без таку, пригод, таку важливу інформацію донесли до нас і до наших глядачів. Ми перериваємося на музичну паузу, а потім повернемося до вас знову в ефір.